Мої вітання в ефірі телеканалу М-Студіо, програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні для Закарпаття відкриваються колосальні можливості з точки зору транскордонного співробітництва. І скористатися ними зараз на часі. Саме про це спілкуємося сьогодні з начальником управління єврорегіональної співпраці Закарпатської обласної державної організації Олександром Білаком. Вітаю! Управління єврорегіональної співпраці створено буквально кілька місяців тому. Що це за структура? Які функції, які повноваження? Управління єврорегіональної співпраці Закарпатської облдержадміністрації було створено в лютому цього року. З березня воно було зареєстровано відповідно до чинного законодавства і почало функціонувати. До основних обов'язків нашого управління, порівняні із старою структурою, було покладено це найголовніше – координація всіх транскордонних програм, а їх є у нас для Закарпатської області аж 4. Це єдина область в Україні, яка має такі можливості. Це програми Європейського інструменту сусідства. Найперше – це Польща, Білорусь, Україна, Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, і програма Дунайської стратегії, де так само закарпатські інституції можуть брати участь. Крім того, наше управління займається всіма питаннями, що стосуються євроінтеграції, міжрегіональних зв'язків, а також координація налагодження між муніципальних зв'язків для того, щоб наші громади новостворені і ті вже, які були, мали хороші контакти партнерські у країнах Європейського Союзу для реалізації їхніх спільних грантових проєктів. І, звичайно, що ми, окрім транскордонної співпраці, євроінтеграції, будемо займатися і розвитком міжрегіональної співпраці. Адже ми маємо хороші, історично хороші налагоджені партнерські стосунки з нашими сусідніми регіонами. Це Підкарпатське воєводство Польщі, Кошицький і Прешовський край Словаччини, Сабу-Цатмар-Березький край Угорщини і Сатумари-Марамуреш-Повіти з Румунії. Але у нас є і хороші стосунки, є історія позитивна взаємоспівпраці із чеськими регіонами, це край Височина і Пардубіцький край, а також з іншими регіонами, де були контакти, однак пригальмувалася співпраця через пандемію на коронавірус COVID-19. Це були в нас угоди із австрійськими регіонами, із німецькими, із хорватськими. І цю діяльність, цю співпрацю потрібно буде нам відновлювати. Так само ми будемо шукати партнерства в інших країнах Європейського Союзу, зокрема в Прибалтиці, Франції, Іспанії і Італії. Звичайно, що ми не зупинимося лише на Європейському Союзі, тому що зараз дуже багато різних і позитивних є відгуків і проєктів з тих же самих країн Азії, Америки. І багато хто зацікавлений і у інвестиціях, і у співпраці саме із Закарпаттям. Тому на прикладі такої успішної і ефективної співпраці із сусідніми регіонами ми будемо будувати план розвитку подальшої міжрегіональної міжнародної співпраці Закарпаття. Чим конкретніше ви займаєтеся і, власне, що вдалося вже зробити за такий короткий час? Час дійсно короткий від моменту створення управління і найперше, що ми зорганізували, власне, саму роботу управління. У нас будуть працювати хороші фахівці із міжнародного права, всі будуть виключно із знанням іноземних мов. Звичайно, що це найголовніша умова, яка має бути у нашій роботі. І ми вже почали комунікацію з тими інституціями закарпатськими, які мають досвід реалізації проєктів у транскордонній сфері, а також і ті громади, які створились, які після певних об'єднань, після переобрання своїх голів, будуть зараз займатися питаннями розвитку, в тому числі міжнародної чи міжмуніципальної співпраці. І ми вже скомунікували з усіма громадами. Найперше ми їм
їх попросили заповнити опитувальники, щоб ми знали інформацію про те, що діється в громадах, які в них є проблемні питання, які можуть бути вирішені коштами із залученням грантів або коштів міжнародної технічної допомоги. І щоб ми знали, чи є в них відповідні фахівці із грантової роботи, міжнародної співпраці, чи вони співпрацюють з якимись інституціями на договірній основі. І ця вся інформація буде нами узагальнена і обговорена з громадами про подальші кроки співпраці. Також ми будемо пропонувати співпрацю із інституціями, зокрема із Агенцією регіонального розвитку Закарпаття, засновником, одним із засновників якої є Закарпатська облдержадміністрація. І ця інституція буде покликана на те, щоб допомагати громадам у реалізації їхніх грантових проєктів, ну, власне, і в підготовці, і в розвитку їхніх міжмуніципальних зв'язків. Тому що на сьогоднішній день не так багато громад у Закарпатті мають досвід у реалізації транскордонних проєктів. Ну і, власне, саме транскордонне співробітництво, воно не обмежується рамками цих транскордонних програм Європейського інструменту сусідства, яке запровадив Європейський Союз. Транскордонне співробітництво – це співпраця між громадами у різних сферах – освітній, культурній, спортивні обміни, спільні фестивалі і так далі. І потрібно використовувати цю співпрацю для розвитку взаємовигідних стосунків і на ту стратегію розвитку, яку громада має. Окремо питання, звичайно, стратегії громад, так як само не всі мають стратегії уже розроблені, багато хто з громад зараз розробляє. Це не зовсім наша тема. Ми не займаємося, власне, тільки стратегіями, але ми можемо допомогти чи проконсультувати, у якому напрямку рухатися. Тобто наша головна функція – це скоординувати діяльність. Не допустити такого, що всі 64 громади області, скажімо, будуть в одному пріоритеті по конкурсу грантовому подавати проекти з надією, що вони там виграють, тому що всюди є обмежений ресурс у тій чи іншій програмі. Ну і, власне кажучи, ми маємо громадам довести інформацію про ті грантові можливості, які є загалом, не тільки у транскордонній співпраці, і допомогти їм у вирішенні їхніх проблем. Ну, а які громади найактивніші в цьому процесі, а які все ж таки пасуть задніх? Я не буду говорити про великі громади, такі як Ужгород, Мукачево, Хуст, тому що вони мають свої інституції, в них є свої відділи, навіть управління міжнародної співпраці. Звичайно, що вони мають транскордонні проекти, бо в них є мережа міст-побратимів, тих громад, з якими вони вже працюють і мають довгу історію стосунків. Зокрема, серед таких успішних громад я б назвав громаду Оноківську, яка дуже активно працює у залученні коштів і грантових, і у різних програмах працює. Я б сказав Колочавську громаду, яка так само має проекти і в рамках програми «Польща, Білорусь, Україна», і в рамках інших транскордонних програм. Дуже активною громадою є Солотвинська громада, які мають 5 грантових проєктів, і у них дуже хороша співпраця з румунською стороною. Тому такі успішні приклади, звісно, що ми будемо їх наголошувати і показувати іншим громадам, що все ж таки це можливо, бо багато хто думає, що грантові проекти, вони можливі там для якихось обраних громад, для тих, хто постійно пише. Насправді ми маємо показати, що цю тенденцію можна змінити. Ну і найголовніше, як на мене, це пояснити, що транскордонне співробітництво, воно є тільки інструментом для того, щоб створити передумови для вирішення певних проблем. Тобто транскордонне співробітництво не має бути тим інструментом для латання дірок і вирішення якихось нагальних проблем. На основі коштів, залучених в рамках грантових проєктів і в рамках взагалі міжнародно-технічної допомоги, потрібно розбудовувати проєкти, які дадуть можливість розвитку громадам, які будуть створювати робочі місця, які будуть створювати якісь виробництва,
і вирішувати проблеми задля стратегічного розвитку цих громад. Бо просто подавати з року в рік проекти на ремонти шкіл чи садочків, чи якогось певного відрізку дороги, який давно не ремонтувався, це зовсім не вихід. Потрібно думати про стратегію розвитку і подавати ті проекти, які будуть працювати на загальний розвиток громади. Звичайно, що є купа проблем у громадах, і найбільші проблеми – це, скажімо, сміття, якщо говорити про екологію, тобто вивезення твердих побутових відходів. До речі, та сама Колочавська громада, вона показує успіхи, тому що вони придбали автомобіль і самі намагаються це збирати. Зрештою, ми потім маємо проблему з твердими побутовими відходами, тому що вони потрапляють в річки. І ця проблема переростає у міжнародну, тому що і Словаччина, і Угорщина потім мають це виловлювати. Та й, власне, і ми самі витрачаємо багато ресурсів і часу на те, щоб вирішувати цю екологічну проблему засмічення в річках. І грантові проекти, в тому числі і міжнародні, і співпраця громад і влади виконавчої на місцях, вона покликана вирішити цю проблему. Тобто це проблема глобальна, стратегічна, і ми намагаємося її вирішити з допомогою залучених коштів міжнародної технічної допомоги. А які міжнародні проєкти наразі в роботі в Закарпатті? Один із великих проєктів, який зараз реалізується, це будівництво протитуберкульозного диспансеру в Нижній Апші. Це грантовий проєкт близько 5 мільйонів євро за рахунок програми «Польща, Білорусь, Україна». І він має бути реалізований до кінця цього року. Звичайно, що в умовах пандемії затягнулось трошки вирішення виконання проєкту, можливо, він буде продовжений і в наступному році. Загалом є проєкт в рамках українсько-словацької співпраці, це реконструкція дороги від пункту пропуску Убля Малий Березний до пункту до дороги в районі СМТ Добриничі. І такі приклади, де у нас використовуються проекти як в сфері медицини, чи в дорожній інфраструктурі, чи в розбудові прикордонної інфраструктури, вони дають можливість і громадам розвиватися далі. Тому що це великі інфраструктурні проекти, які допомагають в реалізації таких проблем, де навіть декілька громад, об'єднавшись, не можуть її вирішити власними ресурсами. Якщо говорити ще про проекти, то дуже велика частина проєктів якраз в сфері екології, в розвитку захисту охорони навколишнього середовища. Одним із таких проєктів є проєкт, де головним аплікантом виступає Ужгородське лісове господарство, державне підприємство, у партнерстві з громадською організацією «Форза» і словіїми словацькими партнерами та партнерами з Івано-Франківської області. Звичайно, що такі проекти, які мають на меті створення таких інфраструктурних об'єктів, які сприятимуть потім озелененню, вони теж важливі для нашої області, і їх так само ми будемо підтримувати. Зокрема, якщо говорити про такі природоохоронні ще про природоохоронну сферу загалом, то тут важливо проводити і роботу безпосередньо з людьми. Тобто, так як ми вже говорили про те ж саме поводження з твердими побутовими відходами, то важливо реалізувати проекти із поясненням або інформуванням людей про необхідність сортування, те, що вже давно говориться, але ніяк не реалізується, тому що всі кажуть, для чого нам сортувати це сміття, якщо воно йде в загальний контейнер, там чи потім все рівно потрапляє на один той самий полігон. І таку роботу важливо проводити разом, залучивши і підприємців, і вже є небайдужі підприємці, які мають теж успішний досвід роботи у громадах, і вони цей
пластик, відходи, папір, скло, зокрема, уже забирають на вторинну переробку, не просто на захоронення на полігонах. Ну і на завершення, які ж плани на найближчий час і на перспективу? Знаєте, планувати можна багато, але життя вносить свої корективи, і на сьогоднішній день ми не можемо передбачити, коли повністю завершиться карантин, пов'язаний з пандемією на коронавірус. А це основний із стримуючих факторів розвитку не тільки міжрегіонального міжнародного співробітництва, а й реалізації наших транскордонних проєктів, адже все пов'язано з безпосередньо контактами з нашими партнерами. Тому планувати на сьогоднішній момент досить складно, хоча є серйозні амбітні плани по реалізації тих проєктів, які зараз є виграні вже інституціями і нашими закарпатськими. Я впевнений, що всі проекти будуть успішними, не дивлячись на ці карантинні заходи. Ми допоможемо реалізувати їх. Ну і, звичайно, ми плануємо активну участь у новому програмному періоді програми Європейського інструменту сусідства у всіх транскордонних програмах. Цей період починається в цьому році, це буде період 2021-2027 року. Він співпадає із стратегією розвитку Закарпаття 21-27, тому дуже важливо буде поєднати пріоритети у програмах із пріоритетними напрямками розвитку і Закарпаття, і тих громад, які будуть брати участь у грантових проєктах. Я думаю, що нашим успіхом буде, якщо ми зможемо реалізувати щонайменше 5 великих інфраструктурних проєктів для Закарпатської області, ну і щонайменше хоча б по один проєкт для кожної із громад Закарпаття. І такий план я буду вважати тоді дійсно успішним і реалізованим. Для цього нам потрібно працювати з громадами, працювати з нашими партнерами і подавати на розгляд ті проекти, які якісно будуть підготовлені, домовлятися із нашими партнерами, зокрема із сусідніх наших регіонів, про спільну участь у таких проектах. І я думаю, що такі проекти стануть успішними. І зрештою, реалізація таких проектів у кожній із громад, зокрема, стане передумовою для успішного розвитку Закарпаття загалом. Що ж, успіхів вам у роботі. Дякуємо за таку плідну співпрацю і розмову. А вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.